вона вже мріяла ніжитись під палючими променями африканського сонця на березі Тихого океану та приміряла мундир дипломата. Але облом. Колишня окупаційна прокурорка Криму та нині депутат Російської Держдуми Наталя Поклонська не їде до острівної республіки Кабо-Верде, де б мала працювати послом. На цю посаду її призначив Путін у жовтні минулого року. Поклонська каже, що причина в особистих обставинах. У Кремлі повторюють цю ж версію, додаючи, що якісь нові кандидатури замість Поклонської не погоджувалися. Але реальною причиною такої різкої зміни планів може бути те, що МЗС України порушило перед урядом Кабо-Верде питання про злочинну діяльність Поклонської, яку в нашій країні звинувачують у державній зраді. Ще у березні 2014 року СБУ оголосила її в розшук. До того ж, Кабо-Верде ще досі не видало Росії агреман, тобто попередню згоду на призначення Поклонської.